прем'єра. Я хочу бачити Максима. Він думає, що ти померла. Складне минуле. Я удошниця, умовно дострокова. Максима Муромцева знаєш? Знаю. Поклич його. Не дає шансів майбутньому. Невістка моя з тюрми повернулася. Онука мого переслідує. А розумієте, що вам тепер загрожує адміністративний арешт? Але сильну жінку не зламати. Я все одно свого доб'юся, чуєте? Я тобі Максима не віддам. Я заплачу завтра. О місті тобі нічого не світить. У неділю рівно о 17:00. Найкраще кіно на каналі «Україна».